просто власноруч зробив обручки, сказав, що ми тепер заручені. І це було, напевно, найкоштовніший подарунок, який в мене був в житті. Ми зустрілися, коли я проходила службу у Донецькому прикордонному загоні. Я тоді була помічником командира, начальником прес-служби, працювала журналістами. І в якийсь момент з'явився він. Я його побачила і, напевно, що це було реально таке відчуття, що це людина, яку я мала зустріти. Не знаю, як це пояснити. Просто на рівні відчуттів. І коли ми вже почали спілкуватися, я зрозуміла, наскільки він щира, добра людина. І він одразу реально війшов в моє життя. Коли сталося 24-те, коли я розуміла вже, що він не прийде додому, що він на позиціях, дзвонила військкомат, мене мобілізували до полку Азов. І так вийшло, що і він, і я опинилися в оточенні. Я серед своїх побратимів, він серед своїх, але в той же час всі разом великою такою сталевою родиною тут нас зустали. Перша зустріч, якщо я не помиляюсь, якраз була, коли Андрій потрапив під обстріл, коли в нього було осколкове поранення. Я тоді дуже сильно переживала, ще не знала, що там, як там. І він прибіг зі шпиталю до мене вночі. Сказав вперше про те, що давай одружимося тут, щоб саме правами командира ми розписалися, але це мене, напевно, тоді злякало, бо ми говорили вже давно про одруження, але самі розумієте, що це мало виглядати дещо інакше, і дуже хотілося, щоб це була мить щастя. Фактично одразу пішов назад на позиції, трошки підлікувався, і прийшов вдруге вже з каблучками, які він з фольги зробив. Просто власноруч зробив обручки, сказав, що ми тепер заручені. І це було, напевно, найкоштовніший подарунок, який в мене був в житті. Причому ще й по розміру підійшли. І він носив свою каблучку, я свою, і казав мені, що статус наш змінився. Дуже хотілося одружитися саме 5 числа, в день народження полку Азов. Таку дату собі обрали. Фактично це були просто заяви, просто рапорт. Але Андрій все одно прибіг, і ми обмінялися іншими каблучками. Це каблучка моєї мами покійної була в мене, а в нього моя бабусі. Таким було наше весілля 5 числа, вже 7 числа Андрія не стало. І дуже такою дивною була остання розмова наша. Він до мене прибіг, і я йому казала, щоб він обов'язково вижив, а він мені казав, щоб я по можливості обов'язково вибралася звідси. І ми одне одному це обіцяли. Я йому обіцяла вибратися. Він мені обіцяв вижити. Але по факту зараз від цього місця, від цього пекельного місця, де дуже мучаться наші захисники, поранені захисники, де вони гинуть, його душа принаймні звідси вибралася. Я все ще тут. І зараз дуже багато насправді таких історій, коли гинуть або чоловіки, або дівчата, наші військовослужбовці. Досі залишаються і тіла наших захисників, залишаються наші поранені, які не мають рук, ніг, які мають дуже важкі поранення, і просто медики не можуть їм допомогти, тому що і шпиталь руйнують ворожі снаряди, і не мають знеболювальних, щоб хоча б якось допомагати переживати ту біль, яку відчувають наші захисники. Але крім всього цього жаху, ще є наші просто військовослужбовці, які не заслуговують того, щоб просто тут загинути. Сказати чесно, дуже хочеться до нього. Але я йому обіцяла.
я йому обіцяла вибратися. Я розумію, що я це маю якось робити. Щоб зробити все те, що ми планували робити разом.